На поминальні дні режим перетину КПВВ залишається незмінним. Проте українські прикордонники напередодні свят зауважують, кількість пасажиропотоку збільшиться. Українці з тимчасово неконтрольованих нашою владою територій їдуть за продуктами або до родичів. Військовослужбовці запевняють, до більш щільного графіку роботи вони готові. Якщо є така потреба, то виділяється більше прикордонних нарядів, відкривається більше смуг для руху транспорту. І знову ж таки, якщо будуть провокації зі сторони незаконних збройних формувань, жоден громадянин не опиняється з ночівлею в сірій зоні, всіх прикордонники намагаються пропустити.